Ты приходишь, докрадаешься мне, лаской кровавшими кормишь ты душу мою. Близко, близко для меня ты, Пане, близко, близко чую подых твой. Ты приходишь, докрадаешься мне, лаской кровавшими кормишь ты душу мою. Близко, близко для меня ты, Пане, близко, близко чую подых твой. Ты приходишь, докрадаешься мне, лаской кровавшими кормишь ты душу мою. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Ласка Пана нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні у Євангелії будемо читати про любов. Спитаються, якою найважніша річ у Єсуса. А Він просто каже, любіть. І цей приклад ми маємо, коли розважаємо у кожну п'ятницю Великого Поста над мукою Христа. Бог настільки нас любить, що справді нічого не шкодує. Йому доручаємо, Йому милосердному, все наши просьбы